страна, которая закончила, вышла, вернее, из состава Советского Союза по уровню ВВП, сравнимая с Францией. Неправда. У 1991 році Україна мала втричі менший ВВП, ніж Франція у той самий час. 333 мільярди проти 1 трильйона. І внаслідок хаосу і помилкових управлінських рішень, до яких ви тоді ще не очолювали уряд, і ці позиції, можливо, не несете відповідальності, але вони вгерли ситуацію в хаос. Ми на сьогоднішній день бачимо, що уряд, влада, бюджет не добирає більше 50 мільярдів гривень надходжень бюджету лише з початку року. Неправда. Невиконання бюджету за січень-квітень становить 33 мільярди, а не 50. Передусім це пов'язано зі зміцненням гривні, скороченням обсягу імпорту та нижчими цінами на газ. Они субвенции, это прямые, вот из бюджета доплаты на конкретное медико убрали и сказали всем мэрам, вы теперь сами хозяева своей судьбы. У нас теперь самоопределение, все теперь региональное развитие, вы теперь возьмите эти больницы на свой баланс и платите медикам. Маніпуляція. Ті лікарні, які уклали договір з Національною службою здоров'я до 1 квітня, отримують кошти навіть попри відсутність субвенції. Ті ж лікарні, які не уклали договір, фінансуватимуться за кошти місцевих бюджетів до укладення договору.